Щиро на вас чекаю. Мені буде дуже приємно. Це мій перший сольний концерт «Трускавці». Я сам родом з Самбірщини, це неподалік, поруч. Я вас запрошую. Дуже щиро дякую всім, кожному українцю. Ви знаєте, наш ворог мріє це все знищити. Він мріє знищити нашу культуру, наші пісні, нашу націю. Але я тішуся, що українці підтримують все, що зроблено в Україні. Ви підтримуєте нових музикантів, композиторів, художників, артистів. Дякуємо вам щиро за це. Приходьте, 19:00. Мені буде дуже приємно розділити цей вечір разом з вами. До зустрічі! Знаєш, що в центрі людей багато, але не дивно, свято. Тим більше Ніколас Карма недавно виступав. Також почув цікаву версію, де знаходиться кінотеатр. Я вже, що я тільки про Трускавець не чув. Завжди люблю послухати версію туристів з приводу того, що де в Трускавці знаходиться, якщо працює. А головне, що треба робити. Всі знають про те, як комусь іншому, що треба робити, але ніхто сам не хоче робити те, що він має робити, розумієте? У нас всі розбираються в футболі і в політиці, тепер ще й в війні. В туризмі то давно всі розбиралися, як в футболі і політиці. Ярмарок. Трошки концерт.
ласкавий. О, дійшли до ринку. Знаєте, музика грає. Можна говорити, можна не говорити, але коли музика грає, не завжди чути, що говориться. Тому раджу насолоджуватися в першу чергу візуалом. Візуал у нас завжди на високому рівні. А музика, ну, хто яке радіо, хто яку музику вже в центрі включає, так і буває. Тут же мало що від нас залежить. Можете чути такі сторонні звуки, що, які я би не хотів чути. Традиційно, якщо день вихідний, людей більше, всього більше. Здається, що отот ще трошки і буде як колись. Ну, але як колись вже не буде, буде якось інакше. Можливо, буде краще, можливо, гірше, можливо, набагато краще. Але самі розумієте, що як колись воно не буде. Он же повне літо. На ринку теж. Доходимо до кінця ринку. Так, з пацаном розминулися на велосипеді. Все, ми вже біля пам'ятка Бандери. О, хату справа ремонтують. Там був магазинчик, зараз буде щось інакше.